Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Дивіться сьогодні о 20:30 на 1+1 Україна. Спіймали? Маленький. Потримати далі. Обережно хочу, щоб не пошкодити, не дай Боже. Я ж не знаю, як тебе тримати. Маленький. Маленький. Рожевий фламінго справжній в Україні. Серце б'ється. Зараз пташенята схожі на бридких каченят, тобто сірі. Але згодом їх пір'я почне рожевіти, як у батьків. А все завдяки харчуванню. Уявіть собі, свій яскравий окрас птах має, бо любить їсти рачків, які містять червоний пігмент каротиноїд. Дивовижне відчуття зараз, під час війни, побачити таке життя справжнє. Давай палку, пані. Тримайте палку, бо мене попросили його тримати вже. Лапки крихкі, я не торкаюсь лапок, я тільки зверху тримаю. Важко навіть вам описати, що я зараз відчуваю. Я пам'ятаю головне правило, коли тримаєш птаха, тримай його так ніжно, щоб не пошкодити, але так міцно, щоб не відпустити одночасно. І ось вже вони заходять в ворота. Ось, бачите, нам вдалося. Їх тут менше 100, всіх не вдалося спіймати, але багато досить. Давай, біжи до своїх. Це фантастика. Світ на виворіт. Україна. Не пропустіть.